Відкриття персональної виставки завжди подія як для автора, так і для глядача. Тож сьогодні будемо говорити про відкриття персональної виставки чудового художника. Ви вже з ним знайомі, це Роман Міллер. Художник та викладач образотворчого мистецтва. Романе, я дуже дякую, що ви прийшли до нашої студії. З роботами, звичайно ж, з роботами. Сьогодні будемо дивитися на ті роботи, які пишуться і пишуться зараз, незважаючи на те, що складний зараз стан у всіх у нас. І мабуть, треба якось це все, виплескати, так? Чи, можливо, хтось закривається, хтось нічого не пише, а хтось навпаки починає більше працювати. Як у вас відбувається? Спочатку нічого не писалося, зараз пишеться, звичайно. Це ж вже ж якийсь час перейшов, можна рефлексувати потрошку, переосмислювати щось. Зараз-то я активно пишу. Написав вже на дві виставки, за менше ніж півроку. А які теми переважно? Що пишете? Якщо перша виставка, та, що вже відбулася, то там війна, вона так і називалася «Війна». А друга виставка, там якось так сталося, що з'явилися нові роботи вже повоєнного часу. Повоєнного, ще воєнного часу, активної фази. А деякі роботи ще минулорічні, які я готував для виставки, я думав, що вже ми якось так, в мирі, в злагоді живемо, а виявилось, що ні. Вони більш мирні, чи якось так. Та натюрморти, пейзажі? Ні, що там? Там фігуратив, я фігуративний художник, мені більше цікаво. Не пишете? Ніколи не писали такого, чогось легкого зовсім? Та писав, коли хотів, щоб купували, то писав, а потім мені воно... Не ваше. Так, не моє. Круто, коли тобі там платять за це, але це перетворюється на роботу, а не на мистецтво. Справді кажучи, що направді це робота, це те, що ти любиш робити, а все інше це рабство якесь. Якщо через силу, то вже той натюрморт буде чимось пахнути вже не тим. Кон'юнктура. Звичайно, так, звичайно. Так. Що тут у вас забрано? Що забрано? Страшні роботи. Що я можу сказати? Це, знаєте, це такий жах, який ми зараз усі переживаємо. І подеколи навіть страшно дивитися. І страшно думати про те, що є. Хочеться себе якось, переосмислити зовсім. Але це не виходить. Треба не закриватися повністю, а дивитися правді в очі і як є, так? Як вас сили вистачає це все писати? Як ви можете це переживати? Це ж дуже страшно. Розумієте, якщо я це не буду писати, може хтось і не зрозуміє мене, бо це дуже такі глибинні речі. Якщо я не пишу це, то я це про це завжди думаю. Якщо я це пишу, я перестаю про це думати. Просто що сюжети кожного дня нові підкидають, і ти кожного дня думаєш про іншу якусь проблему чи трагедію. Але ти пишеш її. Може, це як вести щоденник, коли ти записуєш всі свої туди переживання, чи може як сходити к психотерапевту, ти йому розповів свою проблему і вийшов, іначе вигорився, тобі вже краще. А вам легше стає після того, як ви напишете? Звичайно, стає, тільки ненадовго, бо... Знову ж, а все ж у нас тут, знаєте, кожної хвилини щось нове. Через і тут це, як через тут може це. Бути легше, якщо з кожним разом все якось... Зрозуміло, звичайно, що ми це розуміємо, але через такий біль це проносимо, що те розуміння вже якесь скалічене, знівечене. Не встигаєш. Так. І наш мозок вже якось наповнився тим жахом. Але що робити? Треба жити далі. Звичайно. І все. Пригощайтесь, будь ласка, чаєм. Дякую. А я буду показувати ваші роботи. Я далі ще хочу показати... максимум із того, що ви принесли. Я ще напишу тут... Та можна прямо сюди їх ставити? Так, будемо дивитися. От ми бачимо, що тут. От котик внизу, може хтось не бачив. Я хотіла би, щоб ви побачили всю роботу. Вона вся така сюжетна. Теж жахи, так, але, я не знаю, я дивлюсь на ці роботи, мені плакати хочеться. Я не знаю, як хто. Так. Тут цей котик, він такий акцент робить, що просто серце рветься. Так. Ага. І коли вона висіла, це ми помітили минулого разу, коли спілкувалися з вашого телебачення з журналістами, що тут хтось дописав, це вандалізм, звичайно. Хоч не на самій роботі, під час виставки хтось написав США. Що це за загадкове США? І що воно значить, я не знаю, чесно кажучи. І хто це зробив? Слухайте, це вже бачите як? Хтось спеціально вже ходить, можливо. Може, якась стара людина, яка не дуже розуміється на ситуації. Можливо. Може, якась молода та не дуже розумна, хто його знає. І таке було. Угу. Отак ми зверху і донизу, якщо подивимось на цю роботу, то
серце крається, тут вона така дуже страшна, серйозна. Але знаєте, ну з надією все одно. Тобто ми бачимо, що піклування тут є. Тут що так. Все одно так є якась надія от того життя, яке буде. Все ну, одно. Ось наступна вона про надію більше. Наступна. Давайте ми зараз наступну ще. Так, як тут вона? Ось так. Ага. Ось як. Це коли у Пабло Пікассо, коли Пабло Пікассо створив свого голуба мира. Ну, а я свого створив. Тільки він у мене на броні сидить. І колись ця броня перетвориться на брухт, просто такі, знаєте, будуть, як зараз в Києві ця виставка до Дня Незалежності, коли вони поставили ці розбиті ворожі танки і все інше. Ось і на це все злітяться прості голуби, і вже ніхто не буде згадувати, що воно таке було і як воно працювало. Це просто буде брухт. От я на це сподіваюся. У вас дуже такі фундаментальні роботи, вони ємні і дуже сюжетні. Кожна робота, ну, так, вона так. Ось така. А ви якось це продумуєте, чи воно саме вже йде у вас? Саме я вам так скажу, що коли ти довго думаєш, то в тебе вийде щось таке, що в чому немає сенсу. Швидкі, ну, так? Ви? Так, вони швидкі. Вони це в принципі, етюди. Я не знаю, що там потім я буду з ними робити. Зараз поки етюди, а потім, може, мине час, коли можна буде писати щось більш серйозне, в сенсі того, що, щоб часу більше було. Угу. Тоді вже, може, якась з них піде на велику роботу, вже там і олію можна пописати, і ну, акрил. Так, а це поки що тут на... Папір та гуаш, іноді акрил, іноді туш, все, угу. Що мобільне. Що можна швидко взяти так. З собою, а ви пишете вдома, чи вам і, треба в майстерні? І вдома, і іноді на роботі. Ну, я доживу там, у мене майстерня. Тобто, угу. У мене немає таких прям умов, як в богемних там митців. Ну, там ми розуміємо, що справді, що тут справа ж не в тому, як художник, так, як він працює, а в тому, що він знаходить можливості. Так, звичайно, ні, ну, я не хочу казати про те, хто художник, хто не художник. Це такі концептуальні речі, дуже складні. Але мені здається, що художник все ж таки це той, хто одержимий до якоїсь ступені своїм мистецтвом. Якщо ти його любиш, ти його постійно продюсуєш і... Якщо ти вже не хочеш його робити, ну, мабуть, тобі треба змінити рід заняття. А в принципі, художник в будь-якому ремеслі ж є художник, а є ремісленники. Ну так, звичайно. Знову ж таки, ось жахлива робота. Це бомбардування, це наслідки. Я вже навіть не згадав, який це був будинок, судячи з того, що це 10-та робота, це ще перший місяць. Угу. Це ще перші прильоти були такі страшні. Зараз ми вже до них трішки звикли, як це не страшно казати. Так, ну ось. А це знаю. Та бабуся, пам'ятаєте, як її хотіли зробити антисимволом з червоним прапором, вона там вийшла, щоб себе якось захистити. Ну, тобто у людини спрацював захисний механізм. І ви отак її зобразили, так? Ну вже далі ми мабуть, не зможемо поставити. Так, нехай там собі нехай стоїть. Тоді будуть. Бо а тут я вже я такі ось... брутальні речі пішли. Угу. Я тепер буду показувати просто, мабуть, звідси, щоб вам було вже видніше. Ось така робота. Це, я так називаю, це результат того, що вони створили самі. Це не наші трупи, це їх трупи. Вони знали, на що йдуть. Ось, будь ласка. Скажіть, будь ласка, Романе, а ось ну, війна, вона у вас от вся така, так? Ну, саме таки очима вашими вона вся така. Чи є, ну там були надії, так? Угу. Якісь. Ось у виставці, от хто зараз прийде на неї дивитися, так? Там на виставці саме ці роботи, чи є ще? Чи розділені вони дивіться, на етапи? Вона навіть називається пастораль. Там буде всього 4 роботи, які присвячені саме війні. Угу. І все інше це роботи, які були присвячені простому життю, навіть так, спогадам. Угу. Спогади людини, яка жила, чи родилася, чи виросла в період, коли одна велика країна рухнула і з'явилася молода країна, тобто не з'явилася, а перезапустилася молода країна. Ось такі. Там, угу. Там десь мій батько молодий, там десь моя мати молода, там десь якісь мої спогади про якихось письменників, яких я там почав читати, і вони навернули на якийсь шлях. Ну таке. Угу. Романе, ось відбулася виставка. Ну, я бачила, ось що спогади є в людей, що зараз дуже багато відгуків пішло. Ну, тобто, це вас люблять. От вас в Дніпрі якось так прийняли дуже і вдячні люди вам за те, що ви робите.
Це приємно. Тут, ну, тут у нас, можливо, в Дніпрі багато дуже художників, в Дніпрі насправді величезне так, місто, багато, і багато. Тут так. Але ось саме таких, мабуть, немає, от як ви. Так? Ви такий самобутній, можна так сказати. Ізолюватися не хочу, я ж як не мейнстрімний художник, чи як це можна сказати, не знаю. Просто мені ніколи не цікаві були сюжети, які, в принципі, цікаві просто як популярне мистецтво, чи чорт його знає. Я не знаю навіть, як це назвати. Мені просто не подобається те, що подобається більшості художників, які мене оточують. В принципі, всі молодці, але я ніколи, наприклад, не буду малювати той самий натюрморт із якимось там яблуком, бо він мені не цікавий. Він мені ще й цікавий, то тільки в сенсі набуття якоїсь техніки. Якщо я не вмію малювати щось, я це буду малювати, поки не навчуся. А потім все одно повернуся до своїх сюжетів. А скажіть, ось ваші студенти, вони намагаються вас чимось копіювати чи повторювати у чомусь? Ну, іноді я це бачу, і мені це дуже приємно, бо як не крути, якась там техніка в мене є. І так, може вони мене і перевершать. І головне для студента, щоб він не був банальним. А тому що він просто тоді себе не знайде ні як митця, ні як професіонала. Якщо він бачить щось цікаве чи одернацьке, нехай копіює, і чим більше, тим краще. Угу. А який у вас був шлях? Чи ви когось копіювали? Як ви дійшли вже до такого професійного мистецтва? Як ви це вже знайшли в собі? Я спочатку багато кого копіював. Перший, кого я копіював по-справжньому, це був Сальвадор Далі. Я так і думала, от чомусь так і здалося. Десь років із п'ять я на ньому сидів, як на основному блюді, а потім я почав більш цікавитися історією мистецтв, знайшов купу цілу інших художників, Босх, ще нідерландське відродження, Брейгель, ці мені художники були цікаві. Але я швидко збагнув, що мене цікавлять вони як художники, а я себе не бачу як їх послідовник, бо у них вже стільки послідовників було, тому щось своє почав шукати, а потім познайомився з таким жанром, називається він реалізм. Ну, це коли речі зображуються саме такими, якими вони і є. А потім ще знайшов таких хлопців, це називається Ашканська школа, американські митці, десь так 50-ті, ну, післявоєнні періоди вже. От, їх називали ще школа сміттєвих відер. Здається, так. Угу. Тому що вони малювали все і ніколи не виключали з своєї композиції те, що не гарне. Угу. Ну, якщо там жінка гарна стоїть, а тут якийсь кошик зі сміттям, то й кошик намалюють. Так, це ще, знаєте, отож в тому і родзинка, мабуть, так? Побачити і подивитися, що там щось ж таке є, те, що нашому оку видно і що дуже часто хочуть замалювати. Ну, це класно, це дуже добре. Це таке, знаєте, нове якесь віяння і це та правда, яку хочеться бачити. Ми просто вже, знаєте, втомилися від чогось, що треба закрити, що там треба не показувати. Ми хочемо щирості, ми хочемо чесності і вже відвертості, врешті-решт. Ну, скільки можна? Так, романтика ще існує в мистецтві, але це в основному ще класичне мистецтво. А сучасне мистецтво, воно шукає нових способів реалізуватися. І я ж вважаю, що цей спосіб єдиний – це казати правду. Якщо правду прикрашати, вона ну, то вже неправда. Вона вже неправда, так. Це правда. Фантазувати я не люблю. Угу. Я не можу не показати, вже завершується наш час, ну не можу просто не показати вам ще ось цю роботу, подивіться. Це майже передостання. Майже передостання робота, так, ось так вона виглядає. Ну ось ті жахи війни, Роман, скільки? 30, скільки їх? Скільки вийшло? Зараз, здається, 35, ну їх вже буде більше. Зараз, вчора угу. був 200-й день, буде, сподіваюся, їх менше цих днів буде, але буде скільки днів, стільки робіт. Скільки вже це зробили і концепцію. Скільки показали. Дуже професійні роботи, настільки дякую. Все чітко вималювано. І найголовніше – це та правда, з якою ви йдете і яку ви показуєте, і ніколи не закриваєте очі на те, що є. Тобто з широко розчиненими очима все показуєте насправді, і світ повинен це знати, повинен бачити, ну, і так. повинен нас зрозуміти врешті-решт. Дуже вам вдячні, Роман Міллер. Вам приходьте, дякую. Будь ласка, скажіть же наостанок, де буде виставка, де вона вже йде? Господи, і до якого числа? Це ще два тижні, як мінімум, вона буде там. Це Січеславська набережна, 37. Є там такий заклад, Флойд називається. Так що, будь ласка, приходьте, це на набережні, тому там дуже гарно і погуляти, і зайти, все безкоштовно, подивилися, може щось купите.
тому так. що там вони ще й продаються. Так. Ну, будемо сподіватися, що люди будуть більше приходити, цікавитися тим, що зараз є. Це таке справжнє мистецтво, реалістичне мистецтво. Так. Воно виконане дуже технічно. От я скільки зараз показали ми ці роботи, і ще хотілося б дивитися далі і далі, як це зображує Роман Міллер, чудовий художник. Тому запрошуємо, будь ласка, приходьте з вашими рідними. І, звичайно ж, потрібно ці речі бачити, дивитися і не закриватися від них. А ми, в свою чергу, бажаємо усім нам спокою та мирного неба над головою. Звичайно, перемоги. Ось це єдине, про що зараз кожен українець мріє, дбає і намагається робити усе, що залежить від кожного з нас. Це була програма «Фреш». Дивіться нас з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення.